Мої вітання, вечір п'ятниці, ви дивите свіжий випуск кременчуцьких новин. У вечірній програмі ви дізнаєтесь. У Кременчуці в аварії постраждала людина. Міська художня галерея відзначає 20-річчя. Про це та інше дізнайтеся вже за мить. Кременчук вже почав отримувати привітання з нагоди дня народження міста від друзів і партнерів з інших держав і міст. Сьогодні міський голова Віталій Малецький зустрівся з делегаціями з Литви, Бердянська, Олександрії та Білої церкви. Сьогодні ми запросили на свято, на день нашого міста, саме наших друзів. Партнерів, з якими ми працюємо багато років, з якими склалися гарні ділові і дружні стосунки. З Литовською республікою Кременчук має давні культурні та економічні зв'язки, і сторони налаштовані їх зміцнювати і надалі. Спасибо большое, что пригласили в Кременчук на праздники и познакомиться с жизнью этого города. Очень рад, что некоторые литовские фирмы нашли здесь свое место, и ждем других тоже, которые могут прийти сюда. Я думаю, що будемо теж продовжувати таку роботу. Місто Кременчук товаришує з багатьма країнами, але литовський бізнес прийшов одним з перших в місто Кременчук. 3 роки тому відновилися стосунки з містом-побратимом Бердянськом. Тож сьогодні для кременчужан найщиріші вітання з Азовського узбережжя і символічні подарунки у вигляді морської води, піску та цілющого повітря, і сувеніри. Мені дуже приємно бувати в цьому місті. Це город очень красивый, очень нравится мне. И вот уже 3 года, как мы возобновили наш обмен между городами. И, звісно, гостинні запрошення на відпочинок до міста побратима. Мы действительно рады, что ваши санатории принимают наших отдыхающих и детей из Кременчуга. То есть у нас есть несколько контрактов, по которым дети ездят оздоравливаться. Слова вітання сьогодні передали із Олександрії. Місто невелике, але зі значним промисловим потенціалом, тож перебирає кременчуцький досвід розвитку у соціально-економічній і промисловій сферах. Передати вам дуже великий привіт від міста Олександрії. Пожелання таке, що ми хотіли все-таки стати не тільки з польським містом, а і з містом Кременчугом, і, мабуть, тепер з містом Бердянським, городами побратимами. Да, і їздити всі вместе к вам, перенімати опыт. Слова привітання і символічні подарунки і від Білої церкви. Спасибо огромное за приглашение. Я думаю, на нашу перспективную работу в будущем. Я думаю, у нас все получится хорошо. Ну и точно так же хотелось бы поприветствовать и сделать символический подарок от нашего города вашему городу. В Украине это все-таки символ добробуту, есть такое прекрасное слово, и возрождение. Загалом же учасники зустрічі домовилися про співробітництво у різних галузях, обмін досвідом та зміцнення існуючих зв'язків. Наприкінці зустрічі відбувся обмін подарунками. Серце України, серце Азова, подарунок. Спасибо огромне за візит. Та спільне фото на згадку. Члени делегації пробудуть у Кременчуці кілька днів, познайомляться з роботою промислових підприємств міста та, звісно, відвідають фестиваль «Солодкий Кременчук». Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Ями були що не проїхати. Так згадували стару дорогу мешканці багатоповерхівок у першому піщаному тупику, що перпендикулярна вулиці Київській. Сьогодні асфальтували цю ділянку бригада кременчуцьких комунальників. Працює бригада робітників в кількості 8 чоловік, 2 катки, 1 двохвальцевий на пневмоходу і залучений асфальтоукладчик. Плануємо закінчити через 2-3 дні із наступного тижня. Ремонту дороги тут чекали давно. Мешканці зацікавлено спостерігали за роботою комунальників і були задоволені побаченим. Слава Богу, тому що у нас тут було таке, що ні проїхати, ні пройти. Тепер там ми дуже раді. Була така ухабіста, погана дорога була. Ну а зараз спасибо, хороша дорожка буде у нас. Приємно пройтись. Після завершення ремонту цієї ділянки дорожники перейдуть на інший об'єкт. Доки дозволяють погодні умови, дорожній бум у Кременчуці не вщухає. Ірина Серьогова, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
співи та веселощі, активне спортивне дозвілля та рукоділля, чотириразове харчування та вечірні дискотеки. Це дозвілля активістів ветеранського руху Кременчука у дитячому позаміському таборі «Супутник». Наразі триває четверта оздоровча зміна для 133 пенсіонерів. Як організоване дозвілля людей поважного віку перевірив міський голова Віталій Малецький. Як культурна програма? Помимо того, что сегодня были богатая, отличная, море удовольствия. У нас такая спортивная программа интересная была. Кто раза три был? Вот есть кто-то? А можно больше. Ну три и больше. Меняется лагерь? Віталій Малецький поспілкувався з відпочивальниками, обговорили проблеми, які їх турбують. Мешканці поставили тепловий щотчик. Два роки він, це другий рік він не працює, тому що не повірений. Ми на сесії зараз приймемо рішення. 500 тисяч знімаємо з закупки нових лічильників на те, щоб повірити старі. Літні люди цінують таку турботу та піклування міської влади та щиро вдячні за змістовний відпочинок. Дуже раді привітати вас в нашому оздоровчому комплексі «Спутник». І благодарні вам за те, що ви проявляєте заботу і внимання о людях нашого покоління. Молоді душею кременчужани для гостей табору підготували цікаву концертну програму. І на наступний рік загадують бажання знову відпочити у цьому унікальному світі дитинства табору «Супутник». Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Сьогодні вранці на вулиці Київській сталося ДТП за участі трьох автівок – «Опель Комбо», «Мерседес Віто» та «Славута». Останнє авто стояло на узбіччі. Постраждала пасажирка «Опелю». Жінку викинула з авто. Її передали медикам. Водію також дісталося, але від госпіталізації він відмовився. Отримали виклик на лінію 102 ДТП з потерпілими за адресою Київська, 24. Прибули на місце виклику, встановили, що є одна потерпіла людина, яку госпіталізували. Наразі всі обставини встановлюються. Викликали слідчу оперативну групу для подальшого з'ясування всіх обставин. У ході розслідування виявилось, що «Опель» не надав перевагу в русі авто «Мерседес», внаслідок чого і відбулось зіткнення. Карету швидкої допомоги та патрульних поліцейських викликали свідки. Діана перша відреагувала на аварію та кинулась на допомогу потерпілим. Тут стояв мужчина, я просто увиділа, що жінку вибросили. Я закричала йому, щоб він визвав скорую, визивав. Я увиділа, що він набирає, а я підбіжала до жінки, а вона лежала на землі, не розбита голова просто була. Всі матеріали справи задокументовані, ведеться слідство. Ірина Серьогова, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. На Молодіжному на проспекті Лесі Українки біля контакт-центру номер 3 вітали ветеранів та жителів міста з нагоди 447-ї річниці від дня заснування міста та 75-ї річниці визволення його від нацистських загарбників. Концертну програму під назвою «Живий і квітний рідний Кременчук» організували силами Автозаводської районної адміністрації та учнівських колективів міста. Громаду мікрорайону з днем народження міста привітав міський голова Віталій Малецький. В такі дні хочеться дякувати нашим захисникам і визволителям. Дякувати повоєнному поколінню дітей війни, тим людям, які відбудували красень Кременчук. Робимо спільно все для того, щоб місто розвивалося, щоб була робота для молоді, будувалося житло, була впевненість у завтрашньому дні. Дякуємо нашим захисникам, визволителям, всім кременчужанам. Святом Кременчука з днем нашого міста. Рум'яний Коровай вручив керівник міста голові Ради ветеранів. Скуштувати цей хліб як знак нашої вдячності і подяки за все, що ви робите для нашого міста. Також Віталій Малецький поспілкувався з мешканцями мікрорайону, вислухав зауваження та пропозиції щодо покращення благоустрою в місті. Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Сьогодні в міському палаці культури усі покоління кременчужан, ветерани, діти війни, учасники АТО, курсанти зібралися на святковий концерт, присвячений Дню міста та 75-й річниці його визволення від фашистської окупації. Перед початком присутнім продемонстрували фільм-хроніку про визволення Кременчука. З вітаннями і словами вдячності до присутніх звернувся міський голова Віталій Малецький. Символічно, що саме сьогодні, 21 вересня, весь світ святкує День миру. І ми розпочинаємо святкувати День міста, День Кременчука,
День визволення Кременчука. Тому що найвища цінність – це людське життя. Воно можливо лише за умови, коли люди знаходять один з одним спільну мову. Коли на землі панує мир, коли не говорить зброя, а говорять маленькі діти. І сьогодні від усієї територіальної громади міста Кременчука, від депутатського корпусу, від виконавчого комітету, від всіх, хто присутній в цьому залі, хочу низько вклонитися нашим захисникам, визволителям і тим, хто відбудовував і відроджував наше місто. Дякую вам. Також кременчужани мали змогу насолодитися творчістю гурту «Шабля» та зразкового академічного оркестру Збройних сил України. Спільний музичний проєкт покликаний об'єднати українців у всьому світі заради миру. Своєю творчістю музики допомагають учасникам операції Об'єднаних сил та учасникам АТО. Їх патріотичні композиції покликані виховати у підростаючому поколінні почуття вдячності до захисників України. Олександра Демеденко, Максим Пальчик, Кременчук. Кременчуцькі новини. Свій ювілей, своє 20-річчя від дня заснування святкує міська художня галерея вже у новому розкішному вбранні. До визначної дати у ній провели капітальний ремонт за кошти з міського бюджету. Цей об'єкт з'явився як один із об'єктів мережі закладів культури. Місце спілкування художників, місце презентації, місце виставок, на які ходили кременчужани, гості міста, яке завжди збирало творчу інтелігенцію міста Кременчука. Щоб у вас це вдавалося, було багато відвідувачів, було багато художників, ну звичайно, щоб це приміщення було храмом мистецтва. Оновленням закладу культури приємно вражені і митці, і відвідувачі галереї. Вражена тим, які зробили ремонт в галереї. Це зовсім нова галерея. Сюди приємно зайти. Це дійсно якесь європейське вже враження. День ювілею відзначили відкриттям виставки з Всеукраїнського музейного фонду «Мистецька скарбничка». А ось виставку «Осінній вальс Бастон», що розмістилася у другому залі, привезла до нас художниця з Івано-Франківська Ірина Кравець. А це 38 мистецьких шедеврів у жанрі натюрморту і пейзажу у техніці пастель. Основна думка, яку я переслідую, скажімо так, у своїх роботах, це краса простих предметів. Якщо ви подивитеся на мої натюрморти, вони в основному складені з простих предметів, які нас оточують щодня. І безумовно, ми їх не помічаємо, як правило, але безумовно в них є якась своя краса, якась історія. Мистецтво і його краса – це вічність, що нікого не залишає байдужим і наповнює нашу дійсність новим змістом. Виставка працюватиме до 21 жовтня, тож приходьте долучитись до прекрасного. Юлія Мартиненко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Серед найбільш незвичних та цікавих інструментів вирізняють саме глюкофон. Він не тільки дивно виглядає, але й має космічне звучання. Андрій Магась – майстер гри на глюкофоні. Він не тільки вміє здобувати з інструменту чудернацьку музику, але й є майстром, який виготовив його власноруч. Андрій ділиться, що глюкофон обрав саме через неповторне звучання інструменту. Для мене він незвичний своїм звуком, своєю дією, і він дуже вдало реагує на мій настрій. Власне, не лише на мій, на настрій людини, тому що в залежності від настрою виходить незвична якась мелодія, неповторна. Люди реагують переважно позитивно. Дуже мала кількість людей, можливо, один з 50, може там один з 30, якось там фиркає, щось може сказати. Але в основному всі позитивно, навіть старі люди. У Кременчуці почути звуки глюкофону можна в сквері імені Олега Бабаєва та у Придніпровському парку, де музикант проводить багато часу за грою. Глюкофон дуже гарно звучить не тільки сам по собі, але й сукупності з іншими інструментами. Також він гарно акомпонує з вокалом, що ми й перевірили на власному досвіді. Моя дівчинко печальна, моя доля золота. Я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста. Андрій Магась, Тетяна Шкурепет, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
ми й не помічаємо, як щодня проходимо повз тисячі дерев каштану, плоди яких цінні, адже використовуються у лікарській справі. Аби ця корисна сировина не тліла під ногами, а йшла за призначенням, учні загальноосвітньої школи номер 20 долучилися до збирання каштанів. Нам фірма сумська запропонувала збирати каштани для того, щоб вони пояснили це, що вони будуть використовувати для виготовлення ліків саме зовнішніх мазів, кремів від варикозного розширення вен, від тромбофлебіту. Ми з радістю беремо участь в цій акції. Виручені кошти зі збирання каштанів спрямовують на благодійність. Спільна мета – допомогти іншим – згуртувала учнівську молодь. Вже зібрали 300 кілограмів каштанів. І на цьому не зупиняються. У цьому році наше учнівське самоврядування старшокласників вирішило приєднатися до акції зі збору каштанів. Ми кожного року приймаємо участь у якійсь акції. Виручені кошти ми плануємо витратити на подарунки до Дня захисника Збройних сил України. А ось найбільш активні учасники акції – четвертокласники. Минулого тижня, в середу, ми всією нашою нестримною громадою рвонули до парку Придніпровського. Назбирали каштанів 23 кілограми. Це у нас був минулотижневий рекорд. Я збирала каштани у себе у дворі. У нас їх дуже багато. Я назбирала десь 6 кілограмів. Я вирішила збирати каштани, тому що я дуже люблю робити гарні справи. А також мені сподобалось це робити. Я їх збирала багато і я навіть не знаю, як скільки. Дуже багато. Юлія Мартиненко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Погоду на завтра синоптики прогнозують сонячну без опадів. Нічна температура повітря плюс 16, денна плюс 25, плюс 27. На сьогодні це все. А у суботу та неділю приходьте на площу Перемоги на фестиваль «Солодкий Кременчук». Там ви скуштуєте найдивовижніші смаколики і побачите найцікавіші видовища. Приємних і солодких вам вихідних. До зустрічі у понеділок.